Так. Власне. У нас є основне рекурентне співвідношення. Треба ж його якось розв'язувати. Минулого року ми з вами розв'язували рекурентні послідовності, так ми знаходили розв'язок аналітично, але то були інші рекурентні послідовності, то були звичайні лінійні рекуренти. Тут таке вже не працює. Ось тому сьогодні встигнемо розглянути два методи, сподіваюся. Починаємо ми знов-таки з чорної магії. От, потім переходимо до чогось зрозумілого, а наступного разу я вам сформулюю основну теорему, яка дозволяє розв'язувати майже усі рекурентні співвідношення, які вимикають по алгоритмах з методу декомпозиції. Так, перший метод. Чорна магія. У сенсея все чорна магія. Формально він зветься метод підстановки. Ідея. У вас є рекурентне співвідношення. Ви додумуєтесь, як має виглядати його розв'язок, а потім доводите, що його розв'язок саме такий. Тобто, ми інтуїтивно припускаємо, яку форму має розв'язок, доводимо, що розв'язок саме такий, скажімо, методом математичної індукції. Візьмемо задачу пошуку максимально допідмосило, і розв'язок описується ось таким рекурентним співвідношенням. Я його візьму навіть у складній формі, що тут буде ціла частина, а не просто n-нахтор, так? Питаємо з якимось зауваженням, що якщо масив складається з одного елементу, то там шукати майже нічого нема. Ось. І що я роблю? Інтуїтивно мені здається, що розв'язок має форму ось таку. Не n квадрат, яку ми тоді виписали, а n логарифм d. Чому воно мені повинно так інтуїтивно здатись? Бо ви на кожному кроці зменшуєте вдвічі кількість підзадач, розмір підзадач, так? І скільки разів ви можете таке зробити? Стільки, яка степінь двойки вкладається у ваше n. Це буде логарифм від n. Але це треба перевіряти. Тобто, якщо я припускаю, таку форму, фактично, згідно визначення, я повинен взяти, довести, що в мене існує така додатня константа c, що це від n не перевищує, це n, то логарифм не буде писати двійковою. З двійковою мені зручно. Давайте подивимося, як воно буде виглядати для рекурентного співвідношення. Тобто розгортаємо індукцію, припускаємо щось для всіх натуральних чисел від 1 до n мінус 1, коли це працює, доводимо для n. Бачимо, що t від n це буде 2t від n навпіл плюс n. N навпіл це менше за n, тому тут наше індукційне припущення працює. То воно буде менше, тут буде 2c, ціла частина n навпіл, тут буде логарифм від цілої частини n навпіл, буде
цього всього, що плюси. Далі, оскільки в мене логарифм монотонно зростає, а ціла частина менша за саме число, то я можу ще збільшити праву частину, просто замінивши цілі частини на відповідні число. Так? І буде в мене 2c, а тут буде просто навпіл, а тут буде... Ну, логарифм від n навпіл – це різниця логарифмів. Там буде логарифм двійки – це одиниця. Так. О. Ну і це, якщо все розкрите, то тут буде c на n на логарифм двійкових n плюс n на одиниці мінус c. Так. І при c, яке буде більше за одиницю, довільному фактично, оце число буде від'ємним, відповідно, я можу ще раз поставити, що буде c на n на логарифм 2. Ми на що просять? Знайти таку константу? Ну, ось я кажу, ми візьмемо це до рівня 1,5. Та-дам, все сходиться. Ні? Ну, насправді не все сходиться. Це ми фактично довели кроком вулиці. Тобто, якщо у вас для всіх попередніх значень n воно працювало, то буде працювати для поточного значення n. Але тут не задача так. У вас за умовою йде від одиниці до рівня одиниці. А n на логарифм n при n до рівня одиниці до рівня нулю. Ну, насправді все простіше. Якщо ви згадаєте загальну форму рекурентного рівняння, воно там не обов'язково з одиниці починається. Тому ми обираємо рекурентом для n0, яке дорівнює 2. Так? А базові значення, саме t2 і t3, ну, обчислюємо за цією умовою. Ну, якщо двійку підставити, то ми одержимо тут 4, а тут 4 буде 2 на 2, 2 на 2, так, тут 5. Тобто ці два значення я просто безпосередньо обчислив з вихідної умови. Так? От. І тепер мені треба просто підігнати таку константу, щоб це було менше за c на 2 на логарифм двійкової від двійки, а це було менше за c на 3 на логарифм двійкової від трійки. Чому мені потрібно два базові значення? Ну саме через те, що ми округлюємо навпіл донизу. Ось. Іноді ми можемо десь там перескочити на тоді, куди не йти. Ось. Ну, власне, тут треба взяти це, яке більше за 2. Тобто, фактично, для довільної константи це, яке більше за 2, у нас буде виконуватись ось така нерівність. За виключенням значення n дорівнює 1, але для визначення O великого ми не обов'язково повинні працювати з самого першого значення, ми повинні працювати з якогось значення. У нас це буде значення 0, яке дорівнює 2. Асимптотична поведінка буде виконуватися. Ня? Ну, знову, не як це з рекурентами працює, ну, якщо ви знаєте, що доводите, то метод методологічної індукції для того. Бо ви знаєте, що доводите. Так? Розвернули рекуренту, подивили, що у вас було на попередніх значеннях, переписали, одержали те, що потрібно. Але не завжди воно буде працювати таким лобовим чином. Якщо ми візьмемо більш точне формулювання, ну, для нашої задачі пошуку максимально підносив. Воно там таке буде. У вас буде
спочатку округлення вниз, а потім округлення вгору. Виглядає майже так само, як в першому випадку. Тому я знову таки можу інтуїтивно припустити, що воно буде таке саме. Так. Ну давайте перевіримо, що в нас буде, якщо ми підставимо туди. Ось цю битву. Так. Якщо у нас не буде взагалі там складності позволитися, ось, у вас фактично вся складність буде, ну, сума півскладності. Інтуїтивно можна припустити, що там буде вибітнена. Але, якщо ми спробуємо довести, що в нас існує така константа, що 4 в n менше або дорівнює c на n, до речі, цікаво, що буде, то що в нас виходить? За рекуррентою t від n дорівнює t від n навпіл плюс t від іншого n навпіл плюс одиниця. І це буде менше або дорівнювати c n навпіл плюс n навпіл плюс одиниця. Ну я як розумна людина знаю, що сума цих двох n навпіл дорівнює строго m. Ось. Тут ми стикаємось з неприємністю. Тому що нам потрібно довести, що воно менше або дорівнює cn, а ми можемо довести лише, що воно менше або дорівнює cn плюс 1. І покращити цю оцінку, виходячи лише з форми рекуренти, неможливо. А треба, якщо ми хочемо довести оцей випадок. Що робити? Знову використовуємо чорну магію. Якщо у вас якась функція є овелика від n, це не означає, що її потрібно обов'язково обмежувати найгіршим випадком. Якщо ви тут домалюєте щось, що буде омаленьким від n, то воно на характер овеликого не вплине жодним чином. Тобто можете, скажімо, звідси відняти логарифм. Так? Або відняти корінь з n. Або ще щось. Якщо ви доведете таку оцінку, вона буде більш строгою. Але все одно вона буде вкладатися в визначення овеликого від n. І тут насправді... А може, місце вистачить? Треба обрати ось таку форму. Оскільки ця функція, вона також є овеликим від n. Для якоїсь додатньої константи d. От. Ну, якщо ми це підставимо, наше співвідношення, тому що тут одержано, воно буде... Так, тут буде мінус d, тут буде мінус d, все інше залишиться, як і було. Буде це n плюс 1 мінус 2d. А нам потрібно довести, що воно менше за cn мінус d. Ну, відповідно, для довільної константи d, яка більше за одиницю, це працює. Ну, знову, це нюанси, це дрібниці. Якщо б ми знехтували округлення, так, писали просто n навпіл, а не ціла частина, то воно все було суттєво простіше.
Тут ми починаємо глядіти. Брати до уваги усі дрібні деталі, ну, відповідно, воно може трошки ускладнитись на якомусь рівні. То там якийсь провтик у визначенні, то тут якийсь провтик у доведенні, тут ще якийсь. Треба щось домислити. Тонічний жах. З нас з'явився корінь з М. Що робити, що робити? Тут працює метод заміни змінною. Ну, навіщо нам будувати асимптотику по N, якщо можна будувати по асимптотику по якійсь іншій зміні, яка також буде працювати, ну, прямувати до нескінченності. Ведемо заміну. Це буде у нас логарифм дельти. Тоді як перепишеться наше співвідношення? T від 2 в степені m. Це буде 2 на t в степені 2, ну, на t від 2 в степені m навпіл. І плюс m. Згодні? Тепер я можу зробити іншу заміну. Я можу обрати певну функцію s, що визначається лише на степенях двійки функції t. Точніше, на входи функції t, що дорівнює степеням двійки. Тоді це співвідношення буде мати форму s від m дорівнює 2s від m навпіл плюс m. Згодні? Ну, але це осьомане. Ми його щойно там розглянули, розв'язали, одержали відповідь. Доведеться її наразі витерти. Звідси, що у вас s від m, це буде o велике від m логарифм f. Згодні? Відповідно, t від m, це буде s. Від логарифму від m. Відповідно, це буде o велике від логарифму m. O логарифм, логарифм від m. Та-дам! Чому це чорна магія? Тому що, ну і власне, і характер розв'язку тут треба вгадувати. Якоїсь там методології цей метод не пропонує, він говорить. Якщо у вас є ідея, який буде розв'язок, то можна це довести. Доведення, ну, знову таки, є там якісь милиці, так? Астилі українською. Є якісь милиці, які допомагають довести, що розв'язок буде саме такий. Там замінювати змінні, там десь брати якісь маленькі додаткові. От. Але цей метод не дає ідеї до того, як шукати характер цього розв'язку. Він просто допомагає доводити, що розв'язок саме такий. Далі розглянемо, власне, як знаходити характер розв'язку. Ну і тут Леонід. Леонід. Та я чую.